28-й день війни в Україні, яку почала Росія 24 лютого цього року. І в особі Марії Захарової, речниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації, йде мова про 2 обміну військовополоненими. Це заперечує міністерка з реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Це канал UASouth. Ми говоримо про найскладніший регіон України – південь від Одеси до Маріуполя, включно з окупованим Кримом, де війна почалася 8 років тому. І в перші години війни найскладніше сталося на Херсонщині. Ми пам'ятаємо, як протягом кількох годин війська захопили Генічеськ і рушили далі до Мелітополя, не маючи спротиву будь-якого. В цю мить Генічеськ був захоплений разом з Новоолексіївкою, в якій живуть переважно кримські татари і українці. Протягом кількох днів туди рушили танки з окупованого Криму. Намагаємося зв'язатися з нашими респондентами в місті Генічеське на Херсонщині. Херсон теж складний регіон, центр області. Там світлошумовими гранатами кілька днів розганяють протестувальників, які не згодні з тихою окупацією, такою так званою мирною окупацією, майже без вбивств особливих людей в центрі міста. Хоча ми пам'ятаємо, в перші дні його бомбили дуже сильно і постраждали мости, пересування з лівого на правий берег. От нам телефонує сам Наріман Аблязов. Ми спробуємо повернутися до нього ще раз. І не спрацьовує у нас комп'ютер, як завжди, в цій студії. Отака наша доля каналу UASouth. Доброго вечора, пане Нарімане. Я розумію, що ми говоримо про складний регіон, яким є Генічеськ, тому ми не намагаємося ставити якихось політичних запитань. Так, у нас обривається постійно зв'язок. Я думаю, ми повернемося до розмови з Наріманом Аблязовим. Це місцевий бізнесмен. Він включався в перші дні окупації на більшість турецьких каналів. Ми так само мовимо з Туреччини, хоча наші журналісти працюють по всій Україні, від її півдня, Одеси, Генічеська, Запоріжжя до столиці Києва. Звідти ми постійно отримуємо включення нашого кореспондента Сергія Міранкова. От такі проблеми ви бачите, якщо бачите на екрані, дуже складно. Ми перейдемо до розмови з попереднім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним, бо вчора нам не вдалося з ним поговорити через деякі непорозуміння щодо часу включення. Павло Клімкін вже очікує на розмову. Поки я лише повідомлю, що Генштаб повідомляє про кількість втрат Російської Федерації за ці 28 днів війни. Цю графіку ми покажемо вам трошки згодом. З нами на прямому зв'язку Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 2014-2019 років. Людина, яка провела в цій посаді, можливо, рекордний строк серед усіх очільників зовнішньополітичного відомства України. Вітаю вас, пане Павле. І трошки хочеться роз'яснень з вашого боку про ці суперечки, бо Українська Правда навіть це дає, тому не хочеться пристати на бік чиїсь пропаганди про обмін. Так, сьогодні у нас... Пане Павле, чи чуєте ви мене? Бачите, чуєте? Пане Павле? Доброго вечора, вітаю вас.
Павло Клімкін, теж йому не вдалося вийти з нами на прямий зв'язок. Я не знаю, що у нас відбувається. Спробуємо зателефонувати знову до Генічеська, бо багато гостей. Якщо це траплятиметься з усіма, то це свідчитиме, що... Доброго вечора, пане Нарімане. Чи чуєте ви мене? Да, доброго вечора. Генічеське місто, яке опинилося під російським контролем в перші години 24 лютого 2008 року. Ми з вами говорили про це, в якому стані воно, що з їжею, водою, бензином, в якому стані соціально-економічному перебуває Генічеськ, південь Херсонщини. На даний час в місті не залишилось продуктів. Всі крамниці, аптеки, всі пусті. Тільки є на оптових базах мука є, сіль є і деякі крупи є. Більше продуктів немає. І всі підприємства зачинені, міськрада зачинена, бензину та дизелю немає, і люди тому і не їздять на транспорті. Всі сидять по домах і ждуть. Ніякого руху серед людей немає. Є молоко, тому що тут є ферми, які працюють, і пекарні працюють, хліб є. Тут печуть турецький хліб, і цей Пане хліб Наймане, ви казали, доволі... що пересування важке, що бензин потрапляв до Мелітополя, до Генічеська його навіть не привозили. Є такі речі, які пов'язані просто зі швидкими і рештою речей, які треба швидко перевозити людей. Чи є бензин в Генічеську? Як перевозять людей, яким потрібна термінова допомога? Коротко дуже. Де-не-де я швидкі я чую, швидкі їздять. Яким чином вони добувають топливо, це не знаємо. Але якщо 3-4 дні тому швидкі їздили, сьогодні і вчора я швидких не чув. Але місцева так звана влада, вона пропонує здати оружие усьому населенню і предупреждає, що якщо в кого є оружие, здайте, добровільно здайте. Це вони роблять постійно, вигукуючи з мікрофонів. Також сьогодні... Пане Романе, Генічеськ жив завжди за рахунок туризму, особливо останніми роками. Це було ще і в радянські часи. Під час України розвинувся цей бізнес, невеличкі готелі на Арабатській стрільці, в самому Генічеську. Що окупаційна адміністрація обіцяє цього року і як виживатимуть люди вже до наступної зими, якщо не буде сезону цього літа? Сезону не буде, тому що сезон – це така реч, якщо немає туристів, і сезону не буде. Туристи тут не з'являться, тому що не відхиляє їм взятися сюди. А та влада казали, що Аксьонов вчора був в Генічеську. Наскільки це правда, не підтверджено, але рублі привезли і пенсіонерам почали роздавати рублі. Це правда. А пан Німітулаєв, який вважався хазяїном Генічеська за часів Януковича, чи з'явився він в цьому районі? Кажуть, що да. Кажуть, що був, але я не бачив. Бачили в Новоолексіївці, їздив на кладовище до батьків, і все. Більш інформації не з'являлося. Дуже вам дякую, Наріман Аблязов, місцевий підприємець, який розповів нам про соціально-економічний стан Генічеського району, який був захоплений в
в перші години 24 лютого 2022 року. Ми зустрічаємося з паном Наріманом і спробуємо поговорити з міністром закордонних справ України в 2014-2019 роках Павлом Клімкіним. Ви бачили, що не вдавалося нам зв'язатися з ним на початку. Спробуємо ще раз поговорити. Питання до пана Павла складне, тому що ми намагаємося зрозуміти, про що йдеться мова. Пане Павле, чи чуєте ви мене цього разу? Намагаюся дозвонитися. Чутно мене чи не чутно? Чую, але зв'язок якийсь нестабільний начебто. Так, вас дуже добре видно і чутно. Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ країни-агресора, нападника Росії, заявляє про 2 обміни військовополоненими. Все це заперечує Ірина Верещук, яка є міністеркою з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Інформацію подають в такому вигляді, в якому я вам сказав, «Українська правда», джерело з факт-чекінгом. Як сприймати цю абсолютну інформацію, яка протирічить одна одній, і тут країна, яка захищається, вона має довіряти своїй владі, але коли йде про обмін людей, на що треба спиратися, щоб перевіряти таку інформацію? Безумовно, потрібно спиратися на себе і на свою владу під час війни. Тут не може бути ніяких сумнівів. Якщо ми припинимо довіряти собі, якщо ми припинимо довіряти своїй владі, то це буде один з найкращих подарунків для агресора. Безумовно, є нюанси, які насправді під час війни дуже складно озвучувати в реальному часі. І це ж дуже емоційна історія. Це стосується і родичів, і близьких. Тому якісь моменти, вони насправді навряд чи будуть в кожному шоу. І тут потрібно до цього ставитись з розумінням. Але тим не менше, обміни це дозволяє звільнити людей від жахів російського полону і зберегти їх для країни. Якщо в цій справі нам будуть допомагати наші партнери або міжнародні організації, то теж це насправді добре. Але не очікуйте, що це питання буде розглядатися з моральної точки зору як нами, так само, як і агресорам. Там буде це використовуватись для інформаційної війни. Тому довіряйте завжди своїм. У нас принцип простий. Україна своїх не кидає. А для Путіна люди – це гарматне м'ясо. Йому абсолютно байдуже, скільки людей загинуло і скільки потрапило в полон. Пам'ятаєте, в сталінські часи ті, що потрапили в полон, це взагалі були зрадники. Тому не слухайте їх. Пане Павле, саме тому і цікаво, впродовж, скажімо, більш-менш прохолодної стадії війни, від окупації Криму до зупинення масового пролиття крові на Донбасі, коли такою малою кров'ю щотижня загинули 2-3 українці, це біль для кожної родини. Але звичка для Заходу і світу була, що нібито нічого не відбувається. Тоді Україна завжди наполягала на кожній людині. Чи це кримський татарин по Хізбут Тахрір справі вигаданий, чи людина на підвалі в Донбасі. По кожній людині Україна говорила, яка б влада не була. Росія робила вигляд, що нема про що говорити. І тут, коли Росія починає говорити про обмін військовополоненими, навіщо вони це роблять? От поясніть, навіщо вони таку гуманітарну частину намагаються розвивати? Для тих, хто, можливо, не розуміє, на кого йде тиск? Звичайно, тиск іде на нас, тиск іде з метою дестабілізації, тиск іде з метою створення емоцій, що, бачите, є військовополонені, є ті, кого потрібно обмінювати, що процес відповідно іде.
У багатьох це викликає почуття зради, коли міняють одного на декількох. Це розганяється в соціальних мережах. Я знаю, там смс-ки військовим там намагаються надсилати по тому. Знову таки, я вважаю, що під час війни довіряйте собі і довіряйте простому правилу, що Україна своїх не кидає. Інформаційні війни зараз не менш важливі, а може і більш важливі, ніж війна реальна. Без цього виграти неможливо. У Росії є своя машина, і вони багато часу намагалися побудувати тактику гібридних війн. На це не ведіться. Дякую. Це був Павло Клімкін, міністр закордонних справ України 2014-2019 років. Ми говорили про частину інформаційної війни, яку веде Російська Федерація протягом 28 днів гарячої війни, що триває в Україні і яка розпочалася з масштабного вторгнення, в тому числі з окупованого Криму, який в свою чергу був окупований 8 років тому, одразу після перемоги Майдану. Поговоримо далі і про сам Крим, що відбувається на захопленому півострові. В соцмережах поширюються відео, на яких можна видно запуск ракет з окупованого Криму. З нього обстрілюється материкова Україна. До окупованого Криму продовжують прибувати російська техніка та війська. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Мені кажуть, що нема цього у нас синхрону з цього приводу, да? Чи на Таврійському напрямку суттєвих змін не виявлено. Мені здалося, що це у нас так. Будемо говорити з Олегом Ждановим, військовим експертом. Давно з ним не розмовляли. Наберемо його. І знову ми отримаємо невеличкі проблеми технічні з набором. Будемо говорити не тільки про обстріли України з боку окупованого Криму, а взагалі про особливості цієї війни, що нового застосовує як нападник, так і Україна, яка обороняється. Будемо чути, звичайно, про те, про що можна говорити. Пане Олеже, доброго вечора, чи чуєте ви мене? Так, доброго вечора, чую вас. Сьогодні в Міністерстві оборони була інформація, що з боку Джанкою Криму обстрілюється материкова Україна, і тому цікаво поговорити взагалі про те, якою зброєю користується Росія проти України, чим обороняється. Про що взагалі можна говорити нове, можливо, цікаве, якщо це не звучить досить вже цинічно на 28-й день війни? Алло, чуєте мене? Так, ні, будь ласка, вопрос повторіть, була поганий зв'язок, я не дочув. Так. Яку нову зброю застосовує Росія проти України і українців, зокрема, обстрілюючи її з Джанкоя, з Криму? Що нового застосовує Росія в цій війні? Ну, з самого Криму до новітньої зброї тільки те, що сьогодні, допустимо, зранку з району Севастополя кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації застосували ракети «Калібр» морського базування, і був здійснений залп по території України. Наскільки мені відомо, це залп прийшовся на Дніпропетровську область. А так, із таких, я скажу так, що вони по всій території України намагаються притягнути сюди будь-які новітні розробки зброї. Ми побачили тут навіть там новітню модифікацію танка Т-82, яка є в єдиному екземплярі. Ми побачили там і Чорний Орел. Ми побачили там новітню модифікацію танка Т-90. Ми побачили з вами различні радіолокаційні станції і станції радіоелектронної боротьби. І Леєр, і там Квітник, і там інші. Тобі ж тут ми побачили з вами тактичну вогневу систему «Сонцепьок».
теж тут, яка застосовує термобарічні боєприпаси, ну в простонароді їх називають вакуумними ще боєприпасами. Тобі ж Росія намагається тут застосовувати все, що є в її бойовому арсеналі. Ну, навіть останній приклад – це начебто, тому що немає досі документального підтвердження, а начебто двічі була застосована ракета «Кінжал». Гіперзвукова ракета, як кажуть росіяни, яка насправді... Чим вона цікава ця ракета «Кінжал»? Про якісь особливості можете розповісти її? Так, звичайно. Дивіться, ну вона, як виявилося, немає таких от особливостей, які б могли нас здивувати. Справа у тому, що це звичайна ракета ракетного комплексу «Іскандер», яка єдине, що відрізняє її, те, що вона запускається з літака МіГ-31, це сотний винищувач-перехоплювач. От. І вони сподіваються, що за рахунок швидкості літака, там 2,2 маха, от, і вони пускають цю ракету, і яка набирає там ще 4-5 махів. І того 6-7 махів швидкість ракети, це мах, це швидкість звуку, швидкість. Тобто це в 5 разів швидше за звук, в 5-6 разів швидше за звук. 6-7 разів, 6-7 махів вона повинна набрати. І потім вона летить далі, як звичайна ракета оперативно-тактичного комплексу по балістичній траєкторії. Єдине, що її відрізняє від звичайного пуску ракети з пускової, наземної пускової установки, те, що відстань від швидкості більше, і відстань від літака до цілі може бути меншою. І тому протиракетна оборона може її побачити, але може не встигнути відреагувати. Все залежить від того комплексу, який застосовується в якості протиракетної оборони. Пане Олеже, чого потребує Україна в цій війні, як в наземній частині, так і в повітрі? Ну, дивіться, Україна в цій війні, якщо брати по пріоритетності, то на сьогоднішній день перше, що нам потрібно, це озброєння, важке озброєння. А це саме танки і артилерія, і бронемашини. Оце перше, що нам на сьогоднішній день потрібно. У нас є резерви, у нас є проблеми з комплектацією озброєнням. На друге місце я б по пріоритету поставив би засоби протиповітряної оборони і підсилення повітряних сил, літаки. Хоча протиповітряна оборона може виконати завдання і самостійно. Якщо нам нададуть додаткові комплекси, то ми можемо забезпечити господство у небі за рахунок системи ППО і фактично закрити власне небо. Все решта, я думаю, нам таких особливих потреб немає на сьогоднішній день для того, щоб виконати завдання по звільненню нашої території і відновленню до територіальної цілісності України. А от потім, після війни, треба ставити кардинальне питання щодо модернізації Збройних сил, переходу на європейські і натівські стандарти, починаючи від калібру патрона, закінчуючи новітніми системами радіолокаційними, авіаційними і морськими. Дякую, це був Олег Жданов, військовий експерт, який розповів про так звані новинки країни-агресора і про те, чого насправді найбільше потребує Україна в цій війні звільнення від російської агресії, російської війни, яка почалася ще 8 років тому з спроби анексії, окупації Криму і війни на Донбасі. Дякую вам, пане Олеже. Ми переходимо до знову півдня, це канал UASouth. Ми концентруємося на найскладнішому регіоні України і півдні вздовж моря Чорного і Азовського, від майже зруйнованого Маріуполя до Одеси, яка тримається. І знову Херсонщина, в якій з 1 квітня окупант збирається запровадити російський рубль як вже місцеву валюту. Ми всі пам'ятаємо, як це відбувалося в Криму 2014-го. Про це ми будемо говорити з членом Меджлісу кримськотатарського народу Абмінджитом Сулеймановим. Якщо вдасться вийти з ним на зв'язок, інформацію про запровадження рубля
надав депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. За його словами, така інформація стала поступати з так званих нових адміністрацій Генічеського та Каховського районів ще тиждень тому. Йдеться мова про так звані, тому що ми маємо розуміти, це така вже, можна сказати, співпраця адміністрації з російською окупаційною владою. У нас на зв'язку Абміджит Сулейманов, член Меджлісу кримськотатарського народу з Херсону. Що ви знаєте, Абміджит Ага, про запровадження російського рубля і взагалі як поводиться окупант в обласному центрі, де 2 дні поспіль ми бачили розгін мирних протестувальників світлошумовими гранатами? Салям алейкум. Пробачте, але я зараз не включаю світло, тому що на вулиці воздушна тривога, тому що я не включаю світло. Зараз йде перестрілка між Ніколаєм та Херсонщиною. Здесь, тут вони закріпилися біля Чорнобаївки і час від часу відстрілюються. По других напрямках, окрім Херсонської області, їх немає. Ніколаївщина зачистила практично всю Ніколаївщину та деякі села, наприклад, Новоолександрівка Херсонського регіону. Ну і я гадаю, що як і в деяких містах України йдуть бойові дії. Дякую. Це був Абміджит Сулейманов з Херсону. Він розповів нам про останню ситуацію в обласному центрі. Ми хотіли ще почути про запровадження рублевої зони і поведінку окупантів по відношенню до мирних херсонців. А у нас, до речі, готовий сюжет про те, як обстрілювали Україну з Севастополя. Я прошу наших режисерів показати це 52-секундне відео про обстріл, поки ми будемо переходити на Крим і вже будемо говорити про події в Криму, в окупованому Криму. Нагадаю, Крим є частиною півдня України, а це канал UASouth, який концентрує свою увагу на найскладнішому регіоні України, його 5 областях, вздовж Чорного і Азовського морів, де півострів був захоплений першим 2014 року, виявившися найслабкішою ланкою української держави. Далі це вже стала Херсонщина 24-го, особливо її південь, 24 лютого 22-го року, коли Росія оголосила вже гарячу стадію війни проти всієї країни. Я сподіваюся, це відео ви зараз побачите. Обстріл з Севастополя материкової України. 22 марта, Севастополь. Что-то стреляет. Сам здесь рядышком. А что там стреляют, вообще без понятия. И куда? Рядом там корабль стоит, далеко-далеко, видно его. Маленький такой. Ці кадри також демонструють запуск ракет з території Криму. Окупанти стверджують, що це берегові ракетні комплекси «Бастіон». І у нас на прямому зв'язку Микола Полозов, адвокат, який веде справу Нарімана Джеляла і братів Ахтемових. Ми будемо говорити про нові тонкощі цього політичної справи, яка розпочалася у вересні торік. Нарімана Джеляла, Асана Азіза Ахтемових, це двоюрідні брати, затримали на початку вересня, проти ночі 4 вересня точніше, одразу або за 10 днів після саміту Кримської платформи. Це була відверта помста за участь першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу в саміті, де брали участь 43
країн, 43 країни демократії і 3 міжнародні організації. І йшлося про повернення Криму дипломатичним мирним шляхом до складу України. Микола Полозов на нашому зв'язку. Я не встиг побачити і почитати перед ефіром, що нового відбувається в цій справі. Мені попередили, що Микола розповість це прямо наживо в ефірі. Пане Миколо, вам слово. Здравствуйте. Ну, что касается уголовного дела в отношении Наримана Джилялова, Асана Ахтемова и Азиза Ахтемова, то на данный момент происходит стадия судебного следствия, рассматривает дело так называемый Верховный суд Республики Крым, что любопытно, рассматривает практически та же коллегия, которая несколькими годами ранее рассматривала дело в отношении заместителя председателя Меджлиса крымскотатарского народа Ахтема Чийгоза. На текущий момент дело находится в стадии судебного следствия. Обвинение представляет свои доказательства. Прокурор в этом деле тоже не рядовой. Он участвовал в деле против Рифата Чубарова, который рассматривался этим судом заочно, а также в деле против Ленура Ислямова, вице-президента Всемирного конгресса крымских татар. На данной стадии прошло уже несколько судебных заседаний. Были допрошены ряд свидетелей обвинения, в том числе люди, которые жили поблизости от этого газопровода, который якобы был подорван. Был допрошен представитель ФСБ, который якобы производил опрос Асана Ахтемова. И сегодня был допрошен свидетель обвинения, это бывший коллега Асана, некий Максим Куроленко. Пане Миколо, чи є в справі, цій політичній справі, так само, я згадую, є 3, як це називається, свідки, про яких ніхто не бачить, прихованих чи засекречених свідків, да, по справі тероризму. Таємні свідки. І чи це означає, що взагалі треба приділяти увагу деталям юридичним цієї справи, чи просто треба одразу в санкційні списки просто вводити прокурорів, слідчих і суддів, які будуть ухвалювати рішення до неї? Ну, важно понимать, что реальных фактических доказательств причастности Наримана Джилялова к какой-либо противоправной деятельности следствие найти и установить не смогло. Фактически, вот эти 3 засекреченных свидетеля, которые еще только будут выступать в суде, они призваны закрыть те пробелы следствия, которые невозможно было закрыть никакими объективными доказательствами. То есть, ну, чтобы вы понимали, в деле нету ни биллингов, ни прослушек, ничего, что указывало бы на виновность Наримана Джилялова. Есть показания никому неизвестных людей, которые еще только предстоит услышать в суде, но их показания, которые они давали в ходе предварительного расследования, защиты уже видела. Вот, где они, ну, просто лжесвидетельствуют. Эта технология была обкатана уже на десятках дел, ну, прежде всего в Крыму в отношении по делам так называемых Хизбут-Тахрир, где секретные свидетели приходили и рассказывали какие-то вещи, на основании которых людям потом выписывали приговоры там, по 15-18 лет. Вот здесь абсолютно такая же история. То есть приходит человек проверить, существует ли такой человек в реальности, а не переодетый ли это сотрудник ФСБ, невозможно. Это исключено. Проверить его показания на правдивость невозможно, потому что любые вопросы к этому свидетелю, а где вы были вот конкретно с Нариманом в этот день, слышали, что он якобы что-то сказал, во что вы были одеты и так далее, чтобы, ну, просто понять, был ли этот человек в реальности или нет, они тоже судом отводятся. И вот на основе вот таких показаний засекреченных свидетелей потом суды и выносят приговоры. Главная же проблема заключается не в том, что дела фабрикуются. Главная проблема заключается в том, что отсутствует суд как независимый институт власти, который должен беспристрастно разбираться. Пане Микола, і якщо вже
Ми за ці дні дуже добре роз'яснили технологію засекречених свідків і технологію спецслужбівських квартир, на яких проводять ці релігійні розмови під виглядом зустрічі релігійних людей, самі фабрикують справи, самі вирізають те, що треба, і роблять собі кар'єри службісти, які приїжджають до Криму. Чи можна згадати ще якісь технологічні штуки або стартапи, якими користується окупаційна влада у справах, репресуючи проукраїнських громадян, кримських татар та релігійні меншини? Ну, скажем так, два основных направления. Первое – это выбивание посредством бесчеловечных пыток из самих обвиняемых нужные показания, то есть либо самооговор, либо оговор иных лиц. Ну вот. Причем они не гнушаются применения недозволенных методов не только к обвиняемым, но и к свидетелям. То есть человека приводят как свидетеля, потом его пытают, он дает какие-то показания и его отпускают домой. Вот. И второе – это вот этот институт засекреченных свидетелей. Вот в принципе двух этих моментов достаточно, чтобы отправить человека по приговору так называемого суда на любой, сколько угодный срок, ну, насколько это позволяет соответствующая статья Уголовного кодекса. Вот. И никакие фактические доказательства невиновности, алиби, они, естественно, этими судами во внимание не принимаются, поскольку суды понимают задачи, поставленные перед ними властью, и, ну, скажем так, даже с упреждением стараются эти задачи выполнять. Микола Полозов – російський, український і міжнародний адвокат, який веде справу першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу і братів Азіза Асана Ахтемов, які проходять по справі так званій тероризму з вересня 2021 року. Ми спробуємо поговорити ще з одним адвокатом на цю тему. Це Айдер Азаматов. Нам минулі дні не вдалося поговорити з ним. Айдер веде саме справу братів. І він перебуває в Криму безпосередньо. Йому вдається говорити з людьми, своїми підзахисними, принаймні, бачити їх. Якщо Айдер Бей зараз вийде з нами на прямий зв'язок, ми спробуємо уточнити у нього, і в якому стані перебувають Асан і Азіз Ахтемови. Це двоюрідні брати, активісти, представляють кримсько-татарську молодь, яких окупаційна влада Російської Федерації вирішила зробити разом з Наріманом Джелялом терористами після проведення Кримської платформи і участі Нарімана Джеляла в Києві в її саміті. Якщо вже поки не вдається з Айдербеєм поговорити, ми спробуємо повернутися до нього в кримсько-татарській частині нашої розмови. Я оголошу, що вона почнеться після перерви, яка буде 15 хвилин. Вона буде одразу в 22-й годині за кримським та стамбульським часом і о 21-й годині за київським. Зараз триває україномовна частина каналу UASAO з південного часу. Ми мовимо зі Стамбула. Наші кореспонденти працюють по всій Україні. Російські бомбардування столиці відбулися сьогодні, хоча Збройні сили України взяли в кільце Ірпінь, Бучу і селище Гостомель. Саме ці території найбільше ворог завдав удару по них і змусив покинути майже все місцеве мирне населення. Завдав нищівного удару, знищуючи все навкруги. Вранці окупанти завдали ракетних ударів. Зараз ви побачите відео. На цих кадрах видно, як рятувальники ліквідують пожежу внаслідок ворожого обстрілу і зруйновані 2 приватних будинки. Загорілися гаражі, склад та багатоповерхівки. 1 людину госпіталізували. Прошу дивитися. Рукава подбила. Не перегибай, я же так. Сейчас, подожди секунду. І зараз вже прийшов час говорити, як щоденно в ці хвилини до нас включається Сергій Міравков, наш колега з Києва, зі столиці.
Він нам повідомляє про життя найбільшого міста, центру керування всіми подіями під час війни. Сергію, тобі слово. І ти знаєш, що нас цікавить? Нас цікавить життя Києва, який керує найскладнішою частиною історії своєї історії впродовж, можливо, останніх 100 років. Вітаю, Османе, вітаю, студія. Сьогоднішній день в Києві був напрочуд спокійним до тих пір, поки у Київ не прилетіло знову від російських окупантів. Місто продовжує жити власним життям. Більш активне життя спостерігається на лівому березі міста Києва. А правий берег, він є трошки таким знелюдненим, але багато машин, великий трафік. У машинах здебільшого чоловіки, які, як ми бачимо, повернулися. З гарних новин це те, що працюють, відкриваються все більше бізнесів у місті Київ, працюють і зоологічні клініки. Сьогодні був такий день більш логістичний, адже вчора була довга комендантська година. Сьогодні всі поновлювали свої зв'язки, хто де зупинився. Проводилась логістика по гуманітарним коридорам, логістика по вивозу дітей, а також по доставці гуманітарних грузів до міста Києва. Вся ця робота відбувалася дуже координаційно та планомірно. А місто живе, на вулиці дуже багато людей з малими дітьми. Більшість з них у своїх дворах, ми сьогодні спостерігали на лівому березі, вони граються. Люди, з якими ми спілкувалися, вони здебільшого трошки вже усвідомлені більше у міжнародній геополітиці. Вони розуміють, хто де з ким веде перемовини, хто де та коли подає нам зброю. І взагалі на міжнародну повістку дня, які зараз Україна відіграє дуже важливу роль. Що з міжнародного порядку денного найбільше обговорювалося сьогодні? Обговорювалося те, що Джо Байден має завтра приїхати до Польщі, та ми сподіваємося, що буде якесь дуже планомірне засідання і введуть новий пакет санкцій, який вже було оголошено. І всі дуже чекають цього пакету санкцій, який має ще більше знекровити російську економіку, яка веде з нами агресивну війну. Дякую. Це був Сергій Міранков, наш колега з Києва, від якого ми дізнаємося про щоденне життя столиці. Сподіваємося, скоро будемо бачити репортажі, в тому числі з лівого берега, в якому життя вирує активніше, ніж на правому берегу. Хоча все мирне життя столиці завжди було навпаки. Дякую, Сергію. На завершенні ефіру поговоримо з членом Київської тероборони і відомим режисером Ахтемом Сітеблаєвим, який пішов в тероборону в перші дні, а навіть в перший день війни. Ми пробуємо зараз його набирати. Як тільки ми побачимо його на екрані, то одразу виведемо. І Ахтем Бей теж розповість нам про життя столиці, в якій більше залишається чоловіків, які пересуваються і машинами, і пішки. Ми почули від нашого кореспондента Сергія Міранкова, що активне життя відбувається зараз на лівому березі, але в цілому повертається життя навіть в культурній царині. Вітаю вас, пане Ахтеме. Вітаю. Коли вже довго, хоча й більше місяця не перебуваєш в Києві, важко уявити, що таке різне життя на двох берегах. Ви, як член тероборони, про що можете розповісти? Ми щоденно проводимо ефіри, щоденно намагаємося отримати інформацію, але цілісної картинки немає. Є розмова з окремими людьми, навіть журналістами. Що ви бачите в Києві, як оком режисера можете говорити, або члена самооборони? Оберіть самі роль, на яку у вас зараз 3 хвилини. Окей. Звуки вибухів стали чутніше в Києві. І знаєте, що є і доволі трагічні, не доволі, а трагічні випадки, навіть дуже трагічні. І з одного боку це і необачність деяких наших співгромадян, які викладають фото в соцмережі, а ворог їх досліджує, а потім б'є по них, як сталося з торгівельним центром на Виноградарі. Але коли їздиш по городу, а я доволі багато рухаюсь містом, тому що маю так робити. Наприклад, відчувається все ж таки більше спокою, я б так сказав. Людей побільшало.
автівок, навіть ну, таке відчуття, що у повітрі ну, побільшало і зміцнила надія на те, що переможемо тут, взагалі ніяких сумнівів немає. Ось, і це видно по деяких прикметах, да? Скільки де було там конкретних захисних споруд там, і так далі, так, щоб не вдаватися, да, та в подробиці. Але от загальне відчуття таке, що ну, укріпилися, скажімо, да, і в своєму внутрішньому становищі, і в цих емоціях, да, які, звичайно, природно у всіх вирують. Ось, більш того, ну, сам факт те, що почали працювати ще більше закладів, не тільки ну, там, магазинів, да, або супермаркетів, а навіть там маленьких там, кав'ярень і так далі. Тобто і економічна складова теж, да, потроху оживає. Це все ж таки кажуть про впевненість людей, да, в відсутність панічних настроїв. А це дуже важливо. Ось, і з'явилася ініціатива, про яку я там прочитав сам в соціальних мережах, що декілька українських телевізійних і кінопродюсерів об'єднали свої зусилля і готові там надати там від себе допомогу своїм колегам, які зараз фільмують або фіксують, або Здається, хроніку. за це я бачив Володимира Бородянського, який об'єднав кількох продюсерів і кіновиробників. Я прочитав про 5-6 прізвищ, які вже об'єдналися для того, щоб робити документалку на цьому тлі і розповісти очима українців про війну в Україні і не тільки, і про цей оптимістичний підйом, який відбувається насправді, про применшення всього там трагізму, як би це не було, і ви згадували про вбивство, ну, загибель людей на моєму рідному Подільському районі, де через необачність виставляння 8 людей загинуло після потрапляння ракети. Що ще можете додати на кінець? Буквально 30 секунд у вас є, далі завершимо. Ну, саме головне, і по моїм власним, да, там, по моєму спілкуванню, воно кожного дня відбувається з Кримом. Там так само, попри хвилювання надзвичайне, за нас, за всіх, за себе, ось надії все більше і більше становиться. Так що навіть так і буде. По Криму відчуваємо, до речі, щодня зв'язуємося, там люди ходять один одного в гості, і ви знаєте, що таке мережа ходіння в гості кримських татар. Ми це років 30 вже не відчували, але з дитинства ми знаємо, як це від Узбекистану до Криму відбувалося. Да? Ця мережа, цей інтернет кримсько-татарського місафір-перверлік, Саглом Сахтем Сітаблаєв, український світовий режисер, який в теробороні Києва. На цьому завершимо україномовну частину ефіру. За 15 хвилин після перерви переходимо до кримсько-татарської частини. Буде представлена і діаспора, не тільки турецька, і румунська. Залишайтеся на каналі UASouth, який концентрується на найскладнішому регіоні України від Одеси до Маріуполя, включно з окупованим Кримом, де окупація відбулася трошки раніше, на 8 років. Дякую.
Akşamlar USAOS kanalı bizim yayınımız İstanbul'dan devam ediyor. Bizim muhabirlerimiz bütün Ukrayna'da çalışsa odamız Cenubi Ukrayna en zor bölgeleridir. Odessa'dan başlayıp Mariupol'e kadar ve Kırım dahil. 8 yıl evvelsi bu cenk Kırım'ın işgalinin başlanğanıdır ve 24 Fevral 2022'de sadece bunun sıcak adamını Putin Ukrayna'ya kadar başlattı. Mariupol şehri %90'ı yok edildi. Odessa şehri tik tura ve karşılıklı bayağı gösteriyor. Kherson bölgesi en zor allardan biridir. Bir taraftan yerli halk öz narazılıq nümayişlerini geçiriyor. Biz onu Cenişke şehrinde de gördük. Kherson'un merkezinde de işgalci kuvvetler insanları dağıtmaya tırışırlar. Ukraynaca haberlerimizde Kırım Tatar Milli Meclisi'nin azası Mecid Süleymanov'la konuştuk. Şimdi Genişlik şehrinde olan vakiyaların andaki yerli sakin iş adamı Nariman Ablazov'la laf edeceğimiz. Çünkü Genişlik'in alı bayağı zor vaziyettedir. Genişlik'de aş su yetişmemizliği duyulan işgalci kuvvetler baskı yapa yerli idareni öz tarafına çekip bayağı bir mağdur kaldıra yerli halkına. Biz siyasi laflarında, siyasi meselelerini kotermeyik. Sadece Cenişke'de insanlara ne aldı olğanını, aş su meselesini, işte arabaların yürümesi, acil servislerin olması, acil tıp servislerin var yok olmasını Nariman Bey Ablazov'la laf edeceğimiz. Kıskadan Nariman Ağa bildirirsiniz mi Cenişke kasabası bugün Cenk'in 28. gününde nasıl aldadır? Elbette ki bir yer çalışmay, her yer kapalı ve dükkanlarda, pazarlarda artık pek bir şey kalmadı. Tek işte temel ihtiyaç un, şeker, tuz öyle şeyler kaldı, kurpeler kaldı. Ama bildiğimiz, tanıdığımız Ukrayna dükkanlarının tolup taşkan, malnen tolup taşkan alları artık unuttuk bile. İlaçhanelerde de bir şey kalmadı. Yani de ilaç alacak olsan bir şey alamayısın. Ve işte hastane çalışa ama son 2 günde hiç acil ambulansların sesini işitmedik. Ondan sonra yakıt yoktur. Yakıt gerçekten bir problem haline geldi. Ve şehrin her bir tarafını çevirdiler. İnsanları pek netmiler. Yani şehirden pek çıkarmaya avesli değiller. Ondan sonra elbette o sınırlardan insanları pek ciddi bir kontrolden geçirirler. Üstlerin başlarını çıkarıp üstünü taraylar. Ondan sonra bugün ne geldi? İşte ruble yardımı geldi. Emekçileri işte neler yazdılar, cetveller tuttular. Yarın Rus rublesi dağıtacaklar. İşte ihtiyacı olan insanlara en fazla onlara dağıtacaklar. İşte haberler bu kadar. İştince sizden Ukraynaca haberlerinden Aksionov'un ve eski şorbacı, yerli şorbacı Nimetulayev'ın Genişke'ye barılğanını deyip bildirdiniz. Bunun Kırım Tatar bölgünüzde de ispatlarsınız mı? Yoksa var mı böyle bir haberler? Özünüz ne gördünüz? Yoksa eşitmece bir haberdir? Bu eşitmece Aksionov'un gelgeni eşitmece. Ama büyük ve banka şeyleri, arabalara gelgeni doğru. Yani büyük ihtimal Rus rublesini getirdiler ve insanlara dağıtacaklar. Yani o doğru. Çünkü bugün özüm eşittim. Kim yazılmak istedi, kim yazılmak istemedi. Onun haberini aldım. Setmer Ağa Nimetulayev'da kelgenini eşittik. Mezarlıkka bargan, anasının babasının mezarına bargan. Anda dualar okugan. İşte ondan Alekseyevka'daki insanlar eşittirin bana haber ettiler. Endi Allah malikul mulk, özünüz bilesiniz. Bizge tek sabır etip
beklemek kaldı. Allah hayırlısını versin cemaat. Hepimizin başına çok büyük bir imtihan geldi. Allahü Teala bizge pek büyük sınavdan geçiriyor bizlerini. Allah o sınavlardan layıkıyla geçmemizni Allah hepimizge nasip etsin. Çok sağ olun Nariman Ablazov, Ceyinşki kasabasının yerli iş insanlardan biridir ve bizge Ceyinşki'de yaşalgan vaziyetini bu haberlerimizde, hırmdatarcı haberlerimizge iletti. Biz devam edeceğiz. Sağ olun Nariman Ağa. Devam etkenimizde şehir merkezi Herson'da da aynı malumatlar peyda oldu. Rusya işgalci kuvvetleri 1 Nisan'dan başlap şehirde endi Rus rublesini geçirecekler, yani alışveriş, ticaret yaşayışına Ukrayna grivnası yerine ve şimdi biz bağlanmaya isteyimiz daha bir kaç insanın Kırımtatar belli eskiden nazir ve nazir muavinlerinin onlardan biri Yusuf Kurkçı, Yusuf Bey 10 dakika sonra hazır olacak. Şimdi biz Romanya'dan Necat Salih'ini bağlayacağız. Necat Salih, Romanya Kırım Tatar diasporasının temsilcisidir. Aslında Romanya şaşılacak bir müttefikimiz oldu. Aslında son yılları böyle Bukarest 9'u bir toplum oluştu Doğu Avrupa'da, yani Şarkı Avrupa'da. Macaristan hariç bütün Şarkı Avrupa memleketleri Rusya'nın bu saldırgan tavrını anlamaya başladılar. Bu 9, Bukarest 9, yani Brükeş 9'u bayağı Ukrayna'nın destekleyen bir devletlerdir ve Romanya onun merkezidir. Romanya bayağı büyük ittifaktadır. Bizim samimi müttefikimizdir. Ortak sınırımız da vardır. Ondan başka ortak bağlarımız Romanya Dobruç'daki Kırım Tatar diasporası çoktan oluşu. Aslında da diasporada demege zor. Moldova'ya kadar Kırım Tatar Hanlığın toprakları idi ve aslında asıl olarak yaşayan yerlerdir. Necat Bey, iştesiz mi, koruyorsunuz mu? Selam aleyküm. Selam aleyküm, selam. Eştemen bir de koruyorum. Hayırlı olsun. Necat Bey, şimdi Romanya'nın diasporası, Kırım Tatar diasporası büyük sayılmaz. Yani milyonlarca Türkiye'deki gibi yok. Resmi olarak 25 bin nüfusu vardır deyip sayılır. Ne kadar Roman halkın, Roman vatandaşlarının ilgisini çekiyor şimdi Ukrayna'nın dışında, Kırım'ın da Kırım Tatar halkın alı da ne kadar bildirip olasız bütün Romanya'ya. Romanya az bir memleket değildir. Bizler zaten bunda Romanya'da her gün, her dakikada, her saatte şimdiki Kırım'da bolgan durumunu takip etemiz. Ukrayna'da bolgan durumunu takip etemiz. Bütün dünyada bolgan problemlerini bizim milletimiz, Kırım Tatar milletimizle bağlı bolgan bütün durumlarını takip etmeye uğraşamız, çalışamız ve bütün Kırım Tatar milletimizin mücadelesinde, var olmaya mücadelesinde ve Kırım'da, Kırım Tatar vatanımızda tekrardan bizim milli devletimizni en yakın zamanda kurmaya ve ilan edilmeye hareket edemiz. Ukrayna devleti şimdi Rus işgalinden kurtulmak için yeni bir kanun kabul etti ve şimdilik herhangi bir devletin vatandaşı Ukrayna ordusuna katılabilir ve Fransa'daki gibi ayrıca bu yabancılar alayları değil de Ukraynalılarla beraber olabilir. Sadece işte bu ilk planda değil de belki güvenli bölgelerde de o vazifesini yapabilir. Onun karşılığına vatandaşlık verilebilir. Ukrayna vatandaşlığı bayağı mühim şeydir. Çünkü anlaylar Kırım Tatar diasporaları da var. Yerleşecek yerleri de belli bu evet Cenubi bölge, eski Kırım Hanlığı'nın toprakları. Aslında şimdilik bir ayrı savaş durumunda, cenk durumunda ayrı bir devlet hakkında yükseltilmiyor. En azından Milli Meclisimiz özerklik, yani muhtariyet hakkında, Ukrayna içindeki muhtariyet hakkında talepleri vardır. Romanya diasporasının bu hakta ne gibi görüşleri var bu zamanda? Şimdi benim inancım balalığımdan
ailemden bilgenlerime göre bizim Kırım Tatar milletimiz bu dünyada var ve var olmaya devam edecek. Bizim milletimizin zaten mücadelesi tekrardan Kırım'da en yakın zamanda kendi öz milli devletimizni kurmaya ve elbette Ukrayna'nın geleceğinde Ukrayna'nın bunu tanıp Kırım'da otonom Kırım Tatar Cumhuriyeti'ni kurmaya anladığıma göre inşallah Ukrayna şimdiki bu savaştan galip kurtulur ve inşallah Rus Federasyonu iflas eder. Zaten bütün demokratik dünya bu yolda şu anda. Herkes gördüler ki Rus Federasyonu bir katil bir devlet ve benim fikrim inanamam ki en yakın zamanda bu Rus Federasyonu yenik düşecek ve dağılacak. Ben bu Rus Federasyonu'nun Sunni bolgan bir katil devlet bolganına inanamam ve Ukrayna'nın şimdiki bu mücadelesini biz de elimizden geldiği kadar destekliyoruz. Zaten biz Romanya'da bolgan şeyimiz diaspora, Kırım Tatar diasporası olarak zaten hep mücadelemiz Kırım Tatar milli mücadelesidir. Necat Salih, Romanya Kırım Tatar diasporasının temsilcilerinden biri Ukrayna'ya destek ve Kırım'ın Cenubi Ukrayna'nın en zor odaklanğan bölgelerge US House kanalına kısa demeçinde fikirlerini anlattı. Devam etemiz. Çok sağ olunuz Necat Bey. Bağlanırımızda, gelecek yayınlarımızda. Ve Cenk'in ilk günlerinden 8 yıl evvelsi Xitay Ukrayna'da yani bir alay, harbi alay kurulğan edi. Adı da Kırım edi. O Kırım alayı bugün baş şehir paytaxt Kiyev'ni korçalay. Onun reisi İsa Akayev bayağı harbi dünyasında belli bir insandır ve onun kısa röportajını sizge bakmağa tavsiye edeyim, takdim etemiz bizim muhabirlerimizin tarafından. Что меня вынудило взять оружие в руки? Silahını ellerine almağa ne için karar aldım? Sadece evge kaytmağa güçlü istegim. Evge kaytmağa ve baba dedelerimni intikamını almak istegim. Во-первых, самое главное в любом случае у воина это сила духа. Bizim kuvvetlerimiz pek büyük. Birinciden ne olsa da askerde yürek gücü en emniyetlidir. Her şey buna koşula. Menimce bizim ruh gücü onlardan büyüktür. Düşünem ki inşallah bu sefer bu devletini defnedeceğiz. Самое основное, мы иншаллах сломаем их силу, их возможности. İnşallah şimdi Ukrayna'da biz onların gücünü, çarelerini bozup sonra Kırım'a, Donbas'a, Kafkas'a yol tutacağız. Rusya'nı yenmek mecburmuz. Bitti. Başka sualleri yok. Kırım Tatarcı yayınlarımız devam ete bu US House kanalı. Biz Ukrayna'nın en zor bölgeleri Odessa'dan başlap Mariupol'e kadar ve Kırım dahil bizim muhabirlerimiz anda çalışırlar. Kiev'de de Sergey Mirankov siz onu Ukraynaca haberlerde erkun görüyorsunuz. Şimdi bağlanamız Kiev'deki paytahttaki sivil vatandaşların koruma alaylarından biri eski nazir muavini Yusuf Hurşu bizden bağda. Nazir ağa, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar, selam aleyküm Osman Bey. Sivil askerlik nasıl devam ediyor? Atmağa tüfekten şeyden öğrendiniz mi yoksa bilediniz eskiden de? Bilesizim, bizde endi yaş bala degelmiz. Mektepte okuganda avtomat Kalaşnikova degen şeyin her hafta onu parçalap ciya edik. Ya, siz menden biraz büyüksünüz. Ben 94'te bitirdim mektepni. Biz her hafta değil
3 kere 94 ve 93'te üçer kere Kalaşnikov'un toplap parçalap oldu. Poligonga da çıkargan ediler atmak için. Onun dışında bilgim yok idi. Böyle yer haftalık yok idi. Siz biraz büyük olganız için ziyade olganlar bu dersler. Doğru. Bütün bu bir haftanın bir günde 6 saat uğraşaydık. Начальная военная подготовка деген bir ne var idi bizde. Ya başlangıç harbi tahsili, başlangıç harbi tahsili, evet. Doğru aytasın. Onun için o tüfekten naz uğraşma bilemiz ama şimdiki vaziyet öyle bir çevrildi ki o vakit balalıkta algan demek o grenlerimiz şin faydasını gösterdir. Yusuf Ağa, şimdi bana uyardı rejisörüm. Podol'daki insanların olgeni işte Podol'daki değil de Vinogradov diye anlatayım. Podil ilçesi herkes anlamaz belki ama son zamanlarda insanlar dünyada İrpenya olgandan, Buçanya olgandan herkes haritalarını alıp bakarlar. Bu adlar endi dünyada da beybeyde olgan şey. Ve deyirler sen adamların olgenini aytasın betinde kulümsirisin. Men de soracağım bilesiz mi? Laf etimiz insanların Kiev'den herkes kulümserep laf ediyor. Laf etkende ve bunu biraz anlatmaya zor olan. Nasıl edip insanlar bu zor vaziyette kalkanda her zaman sirenalardan korçalanıp ve her zaman raketanın hayda geleceği belli olmayıp hiç kimsenin betinde böyle trajik bir mimik yok. Herkesin kulümsemek şakacı bir vaziyetidir. Bunu psikolojik bir durumlu vaziyetini insanların anlatıp olursunuz mu? Men psixologiya tarafından öyle bir balaban büyük bilgilerim yok ama 2 hafta, 3 hafta o güne laf etken olsaydınız men vaziyetim bambaşka edi. Şimdi olsa psixologiya taraftan bilmem bir denişmeler geçedir. O neler psixologiya taraftaki spesyalistler onu çoktan biledirler ama şimdiki vaziyette bütün biz konuşkan askerlerden başka bu vaziyette çalışkan adamlardan görüşseniz onların içinde böyle bir balaban bir küçük gibi nasıl aytayım uverenность. Evet, o Türklerin etinde özgüven yani eminlik yani aslında dini taraftan eminlik. Eminlik olsun de eminlik tarafından o güç veriyor da adamlar birbirine endi İşanç. İşanç sözü. İşanç yüreklerde işanç dolu. Yüreklerinde nasıl aytayım? Bu bile açu dolu ama o açuluğun birbirine görsetmeyip düşmanlara görsetmeye hazırlar. Yusuf Ağa, bu vatandaş korçalavlar alayları, anlayıq askerler nelerinin uğraşa, sizin topluluklar, onların arasında mesela benim arkadaşım Paşa Kazaray'ında koruyorum, siz de andasınız. Mesela Ahtem Ağa Setablayev, o da böyle bir toplulukta. Onlar neyin uğraşalar, neyini aktarmağa mümkün, ne hakkında aytmağa mümkün mesela yayınlarda? Mümkün aytma adamların içindeki bu birleşmek degen bir balaban bir güç oldu. Bütün olgan düşmanlardan korgen bu yapkan işleri böyle sivil halkka yapkan ucumları ucumları o adamların öyle bir açılata yüreklerini o kadar bir demek güç vere degen olsan adamlar pek hazırlar. O bütün demek yaşayışını da vermeye ama bu düşmanlar bu olgan vaziyetini çevirip de bu meseleyi bir kere de çözüp balaban bir açık hükümet kurup yani bir dünya kurup oğa adamlar hepsi hazırlar. Bu birleşme öyle bir birleşmedir. 30 yıldan beri Ukrayna'da öyle bir birleşme yok. Türklerin aytkan sözü dayanışma sözünü anlatamız. Bu bir büyük dayanışmadır. Siyasi görüşlerge bakmadan
Ukrayna'nın dayanışması millet etnik kökeni dinine bakmadan bu dayanışma devam etti. Bizim canlı yayınımızga eski Nazir muavini Yusuf Kurşu katıldı ve biz devam etmemiz şimdi Gayana Hanım Yüksel'ini Kırım Tatar Milli Meclis azasını, Milli Meclis üyesini onun da laf edeceğimiz. Gayana Hanım Yüksel aslında muhabirlerden medya konusunda mütehassıslığını yapaydı ama bu cenk sürecinde de onunla laf etmeye çaremiz olmadı. Gayana Hanım'la bağlanmaya tırışamız bu saniyeler devamında. Gayana Hanım hocası eşi Türk vatandaşı olsa da Ukrayna'nı eksi de terk etmeler. Yüksel Horantası Türkiye pek kolay çıkmak şansları var ama eksi de Ukrayna'da kalalar. Gayana Hanım yatay şekilde kameranızı tutsanız da evet. Gayana Hanım unuttum diye konuşkenimizin deyimiz biz sizden daha laf etmeyenimiz ama laf ettik de daha geçken hafta. Gayana Hanım, böyle bir sual aslında birkaç Kırım Tatar muhabirlerimiz Lviv'de oturmaylar, endi Kiev yolundalar, Kiev'de çalışmak istiyorlar. Bir taraftan da sizin vazifenizin hatırlayımız Milli Meclis'te muhabirlik medya konusunda. Şimdi bu akreditasyonlarla ne yapacağımız? Çünkü müdafaa yani Türkler aytkanı gibi Savunma Bakanlığı'nın, Nazirliğin akreditasyası gerek. Bayağı pek kolay verilmez idi. Bunda meclisin bir desteği olacak mı? Bu ballar çalışacak olsalar, evet kaskları, ceketleri, yelekleri olsa ne kadar tez onlara yardım edebilecek Milli Meclis akreditasyonlarını almak için? Siz şimdiki vaziyette sorarsanız mı? Evet, şimdiki. Ben anladığıma göre en azından iki jurnalist, birisi Suspilni'den Kırım Tatarı, birisi de Kırım Tatarı Suspilni'de çalışaydı ama medya pres kartı yok. Şimdi bizim medya kuruluşumuzda çok değil. Bir ATR var, bir KHA var. Bir de Suspilni'nin Kırım bölüğü vardı. Şimdi var mı yok mu anlamaya zor. Çok değil. Resmi medyalar, resmi statüsü olan. Onun için bir medyalardan pres kartaları, basın kartları gerek olacak. Çünkü oturmaylar yerlerinde ikna etmek imkanımız yok. İşte oturunuz. Onlar da Kiev'e yol aldılar, gittiler başını tutup. En azından iki insan var. Çalışacaklar. Valla Osman Bey şöyle bir aytayım sizge. Yani hepsini bir kazanğa koyup pişirmeyip şimdi bu vaziyette medya işlerinden uğraşmayın. Şimdilik bu vaziyette volontör işlerinden, humanitar yardımdan, insani yardımdan uğraşalım. Yani şu anda Batı Ukrayna'da, yani Ukrayna'nın dışına çıkıp kısa süre içerisinde 2-3 gün içerisinde kayıttım savaşın başından ve bunda bulunup insani yardımını sağlamaya, yapmaya tırışam. Teniyon büyük bir tırımız geldi. Tırın içinde temiz su, yorganlar, yiyecek, tıbbi yardımlar, onlarla uğraşamız. Hem bunda gelgen çok sayıda olan mültecilere bir de milletke, ulus'a bakmayımız. Ukraynalılar, Kırım Tatarlar herkesge yardım etmez. Ve Allah'a şükür Teniyon Kiev'ge büyük bir partiya geçti. Ve anda benim bilgenime göre endi adresatlarga, insanlarga ulaştı. Ona pek kuvanam. Yani yakın zamanda endi bunun yolunu taptık. Bunda da insanlarla çalışamız. Yakın vakitte Allah'ın izniyle bu işini büyütmeyi istiyoruz. Çünkü bilirsiniz Ramazan ayı yaklaşa. Bu vakitte insanlar daha çok yardımsever işlerini yaparlar. Böyle yardımda bulunarlar. Ve daha çok şöyle aytayım sizge böyle akıllı yardım. Çünkü birinci gelgen partiyalar şimdi üçüncüsünü alamız. Daha da önce böyle ifak şeyler vardı partiyalar. Şimdi daha çok böyle целенаправленно, amaçla. Adresli. Çünkü bundaki ihtiyaçlarga göre. Onun için sizin sorduğunuz sual pek mühim çünkü informasyon savaşı içerisinde bulunamız. Yani ama afsus ki şimdilik bu vaziyette böyle medya işleri biraz çıktı kaldı çünkü bunda organizasyon işlerinden böyle yolumuzda devam edeceğiz.
Çok sağ olunuz Gayan Yüksel, Milli Meclis azası, onun eşi de Yüksel Bey'in siz Men mümkün olsa bilmeyeyim, çare var mı yok mu, men insanlarga seslenmegi isteyeyim. Şimdilik bizim elimizde olan yardım var ama pek kıyın logistika meselesi, bilirsiniz maalesef mesafeler pek büyük. Yani insanlar bağlanıp böyle ihtiyaçlarını bildirseler ve birlikte bu yolunu, bu işlerini düşünsek pek yaxşı olur deb düşünüyorum. Çünkü belki bazı şeyleri biz bilmeyimiz, belki bizge bir yol gösterirler ve birlikte buna karar verip daha faydalı, daha verimli bir şekilde çalışırız diye düşünüyorum. Mına iştemiz bizim canlı bağımızda Nariman Ablazov anlattı. Cenişki kasabasında aş su meselesinde bayağı zorluklar insanlar duyuyor. Çünkü dükkanların, mağazaların, elde, rafları bomboş debege mülkün. İnsanların sizde olan yardımını da anlamak gerek. Ne gibi yardımlar? Çünkü yardımın her türlü şey var. 2 paket yağ mı yoksa yüzlerce yorgan mı? Onu da anlatmak zor. Herkes özü sayfasında çalışa. Bir ortak koordinasyası var mı yok mu? Kimse kimsenin artık takip etmeyi, öz işinde odaklana. Bayağı biraz kaotik şey oldu ama medya savaşında kaçırmamak gerek medya cenkini. Çünkü bu cenkin en mühim sahalarından biri biz koruyoruz. Kim biri mesela erkeklerge Ukrayna'dan izin verilmesi için 2 kurum var şimdilik. Bir Müdafaa ve Savunma Nazırlığı, ikincisi ise Kültür Nazırlığı. Çünkü anlaşılan medyanın küçük rolü ve bugünkü ve geleceğin de rolü. Bu Yuvasaus kanalı. Biz Ukrayna'nın en zor Ben açıkçası sizin sualge pek şaşırdım. Çünkü benim bilgenime göre ona yakın Türk gazeteci, yabancı gazeteci, Ukrayna için olan Türk gazeteci çalışa ve onlardan mesela bir tanesi CNN Türk'ün muhabiri, bugün A Haber'ge çıktım Türkiye'deki kanalga. Onlar hepsi Kiev'de bulunarlar ve çalışarlar ve bütün izinleri kolunda. Yani Ukrayna gazetecilerge çalışmağa ne engel olan? Ukrayna'dalar. Hanım, belki ben yaxşı anlatıp olamadım, bağışlanız sualımla. Belki de. Bir-iki Kırım Tatar gazeteciler degen basın mensupları bugün basın kartları, matbaa kartları bile yok. Çalışacak. Bu savaş sahasında, Lviv'de değil de savaş sahasında çalışacak insanların basın kartları yok. Çünkü basın arkalarında resmi basın yok. Şimdilik bugün Kırım Tatarlarga ait olan 2 tane resmi basın var. Birisi Kırım Haber Ajansı Kiev'de, ikincisi ATR kanalı. Başka yok. Yani başka kanaldan çalıştıracak ve Kırım Tatarcı bu haberlerini yapacak. Video olsun mu, görsel olsun mu yoktur aslında. Bunu anlatmaya çalışacağım. Bu sual zor görünse, şaşırtıcı görünse demek ki onu ayrıca kendine laf etmek gerektir. Çünkü bana göre bir mantıklı sualdır ve ben anlatam en azından 2 muhabirimiz, adlarını da bileyim. İsmet Süleymanov aytam ve Ruslan Halapov hazırlık olup Kiev'ge gittiler. Birisi tapıp oldu mesela 3 arkadaşımın isteği var. Ruslan Halapov Suspilni'den zorla bu akreditasyonu alıp oldu. Suspilni sonuçta içtimai kanaldır. Diğerlerin arkasında ben onların çalışkan kalitesini, keyfiyetini bileyim. Reportörler gibi ne yapabilecekler. Onun için bu sualini aktardım. Bayağı uzandı bu lafımız. Sağ olunuz Gayan Hanım. Şöyle bir şekilde. Şöyle bir şekilde sizge söyleyeyim Osman Bey, ya madem sual sordunuz, 2014 senesinde bilmiyorum, 2014 senesinde Kırım Haber Ajansı olarak zaten bilirsiniz 2006 senesinde onu kurduk. 2014 senesinde Kırım işgalinde bütün olup geçkenlerini aktaraydık. Hatta ve hatta Kırım'a çok sayıda gelgen yabancı gazetecilerge yardımcı olaydık. Türkiye'den, Japonya'dan, Avrupa'dan ve bütün izinlerini alaydık. Ondan sonra 2014'ten Kiev'ge taşındığımız zaman anda da bir müddet böyle birazcık zorlukları geçtik. Ondan sonra bütün izinlerini aldık ve resmi bir şekilde çalışaydık. Hatta ve hatta o resmiyetini Türkiye'de taşıdık. Çünkü anda da bu dokumentler bitmek üzereydi. Onun için yani ben bilesem 2018 senesinde zorluklarla baskının ajansın başlığını devir ettim.
Мен белесем, bu yolundan, resmi yolundan endi devir algan arkadaşlar yolunu devam etseler iyi olurdu ve bütün izinler ve bu şeyler çizilir. Fikrinizni anladım. Çok sağ olunuz aktarganınız için. Gayana Yüksel, Kırımtatar Milli Meclisi'nin azası bizim canlı yayımızga Garbi Ukrayna'dan katıldı ve biraz yayının dışında çıktık. Kırım'dan bir bağımız da var idi. Bağlanacak edik. Yanılmazsam Edem Dudakov bağlanacak idi ama anlaşma yok. Bununla Kırımtatar US kanalı sonuna yekünlendi. Biz sizden yarınga kadar sağlıklaşamız. Stüdyoda sizden Osman Paşayev çalıştı.